серед постійної напруги. Спорт підтримає тебе. Інформаційний марафон 24-го каналу триває. Тож про нові навчання Росії та Білорусі, про візит Путіна до Узбекистану та про те, як цивілізований світ готується до саміту миру, будемо говорити цієї аналітичної години. В студії для вас працюють я, Альбіна Підгірняк, та мій колега Олег Білоусов. І у нас цієї інформаційної години надзвичайно цікаві гості. Будь ласка, залишайтеся із 24-м. Почнемо одразу з оперативної новини. Головнокомандувач ЗСУ Сирський повідомив про те, що Франція відправить своїх інструкторів до України для підготовки бійців Збройних сил України. Цитую. Спільно з міністром оборони Рустемом Умєровим провели відеозустрічі з міністром Збройних сил Французької Республіки Себастьєном Лікарню. Радо вітаю ініціативу Франції направити в Україну інструкторів для підготовки українських військовослужбовців. Сирський повідомив про те, що вже підписав документи, які дозволять першим французьким інструкторам невдовзі відвідати наші навчальні центри та ознайомитися з їхньою інфраструктурою та персоналом. Ну і тут хочеться додати, що направду росіяни неодноразово заявляли про те, що в разі, якщо інші країни, наші західні партнери, направлять на територію України свої збройні сили або будь-яку допомогу, то Росія буде вважати це ескалацією конфлікту і що нібито Росія, ну, як завжди, вона погрожує там ядерною зброєю, ну і так далі. Але Росії говорити, то ж таке, знаєш, все намарно, що називається, тому що, ну, мало вже хто Росію сприймає серйозно, зокрема, ці заяви Медведєва постійні. Якщо якраз ще про це хотів доповнити. Так, що якщо раніше ще його сприймали, направду, як офіційну особу в Росії, одну з офіційних особ, то зараз його заяви мають все менше і менше ваги, зокрема, і серед західних лідерів. Так, ще одна важлива дуже новина є про те, що Росія та Білорусь вже розпочали навчання військової авіації, вже перекинули понад 10 бортів до Білорусі, і про це, зокрема, повідомляє моніторингова спільнота «Білоруський Гаюн». Також про це пише Міністерство оборони Білорусі. Зазначається, що 25 травня на аеродром Барановичі з російської Сещі прибули два вертольоти Мі-24 і Мі-8 ВКС РФ. Однак пізніше стало відомо, що в той день до Білорусі сумарно прибуло 8 вертольотів. За даними аналітиків, зараз у Барановичах перебувають два розвідувальні літаки Су-24МР, щонайменше 4 винищувачі Су-30СМ, 8 вертольотів Мі-24 і Мі-8. Ну і Міноборони Білорусі зі свого боку повідомляє, що в період з 27 по 31 травня, я зацитую, в рамках вдосконалення єдиної регіональної системи ППО Республіки Білорусь і Російської Федерації та в інтересах підвищення взаємодії та вишколу органів управління і льотного складу під керівництвом командувача ВПС та військами ППО проводять спільні льотньо-тактичні навчання із силами та засобами військово-повітряних сил і військ білоруської ППО та повітряно-космічних сил Збройних сил РФ. Примітно, що ці навчання розпочались майже одразу після того, як до Білорусі приїжджав Путін, де він з Лукашенко, як казав самопроголошений президент Білорусі, робив акцент, зокрема, на безпеку. Розуміємо, що російський диктатор зараз всіляко намагається підняти ставки та погрожувати світові. Адже паралельно із цими навчаннями у Росії тривають ті навчання із застосування нестратегічної ядерної зброї. Зокрема, Путін приїжджав до Лукашенка, щоб також обговорити другу фазу цих навчань, тільки вже за участю білоруських військових. Також Путін прибув і до Узбекистану, там він планує провести зустріч з президентом країни, переговори, які очікується, власне, будуть зосереджені на поглибленні відносин між двома державами. Про це пише Associated Press. Зазначається, що російський диктатор вже провів неформальні переговори з президентом Узбекистану. І от напередодні цієї поїздки Путін і Шавкат Мірзійоєв обговорили низку питань двостороннього співробітництва, включаючи торгівельно-економічні відносини. Я тут хочу зазначити, що візит до Узбекистану став третьою закордонною поїздкою Путіна з моменту його так званої інавгурації на п'ятий термін у травні. Спочатку він відвідав Китай, де разом із лідером країни Сі Цзіньпіном обговорював війну в Україні. А пізніше поїхав у Білорусь, як я казав раніше, де Росія розмістила тактичну ядерну зброю. Ну і насправді доволі показово, що така представлена делегація приїхала в Узбекистан. Це один з перших візитів после завершения выборов и всех процедур с этим связанных, в том числе связанных с формированием правительства, приехала именно в Узбекистан такая представительная делегация. Не случайно это подчеркивает наш особый характер,
и стратегического партнерства, и союзнических отношений, темпы развития экономических связей, они действительно очень впечатляют. І насправді доволі показово, що Путін обрав саме цю країну для свого третього візиту, оскільки саме Узбекистан з початку 2024 року проводив не зовсім однозначну санкційну політику по відношенню до Кремля. Однак зараз диктатору конче необхідно знайти нових покупців російського газу після фактичного фіаско на переговорах з Китаєм, який вже другий рік поспіль відмовляється дати згоду на проєкт трубопроводу «Сила Сибіру-2». На тлі збитків «Газпрому» диктатор шукає зараз будь-яку соломинку порятунку для себе, для своєї еліти та конкретно для компанії «Газпром». Нові покупці відчайдушно потрібні «Газпрому», який втратив європейський ринок, скоротив експорт газу до мінімуму з 1985 року, а також зафіксував падіння видобутку до мінімуму за три десятиліття історії компанії. За підсумками минулого року «Газпром» вперше за 25 років отримав чистий збиток за міжнародними стандартами фінансової звітності. А його розмір – 629 мільярдів рублів – став рекордним за весь час існування компанії. Ну і, направду, якщо вже згадали Китай та й загалом партнерів Путіна, то можна констатувати той факт, що поки надії бізнесу на те, що Путін в Китаї домовиться про пом'якшення підходу до російських платежів – вони поки що не виправдалися. Як пишуть ЗМІ, ситуація з платежами поки що не покращилася. А головним результатом візиту Путіна до Сі Цзіньпіна залишається топінамбур і яловічі хрящі. Хоча, як пише видання з Moscow Times, російський бізнес все ще не втрачає надії. Саме тому ось ця поїздка диктатора до Узбекистану може бути спробою розширити свій ринок та дедалі більше посилити свій вплив у цій країні. І дуже показовим є те, що буквально декілька днів тому голова нашої держави Володимир Зеленський спілкувався з журналістами Казахстану, Киргизстану і Узбекистану. Там він чітко дав зрозуміти, що всі з вище згаданих країн на 100% можуть опинитися під ударом Путіна, оскільки союзи з диктатором зазвичай до цього і призводять. Что касается союзы военные, стратегические с Россией, стратегического союза с Путиным не может быть ни одной из ваших стран. Вы все под ударами 100%. Сегодня ОДКБ и так далее, это все на самом деле возможность влиять на ваши страны. Ваши страны сегодня не влияют на политику Кремля и на Россию. Россия больше и экономически, и вооруженно сильнее, чем ваши страны. А это всегда для них возможность, максимальная возможность ограничивать вашу независимость. В любом случае это так. И поэтому я считаю, что эти связи ваших государств на уровне лидеров с Россией именно из-за того, что они пытаются балансировать. Они пытаются, как бы, они боятся. Они боятся Путина. Ну, это же пример не Средней Азии, вообще не только азиатского направления или глобального юга. Это вообще долгое время тенденция была всего мира. Все находили баланс с русскими, с их политикой, экономической, милитари и так далее, для того, чтобы как бы не будить зверя. А дело в том, что зверь никого не спрашивает, он просыпается, когда он хочет. Насправді, наша держава вже неодноразово попереджала те, що російський диктатор йтиме далі. І в планах його – це країни Балтії передусім. І вже бачили цю спробу в інформаційній хоча б площині промацати те, наскільки вони можуть сунути кордони інших країн, сунути хоча б у воді, хоча б на рівні заяв. І то потім цю заяву видалили вони з цього проєкту. Але інтернет то все пам'ятає. Тобто, очевидно, що Путіну важлива тільки експансія і повернення цієї російської імперії, про яку він, схоже, що дуже марить останні купу років. Ну, ти знаєш, насправді не тільки на словах. Вони це все зараз вже перевіряли. І, як ти вже сказав, вони відсували кордони в річці Нарва і перевіряючи там естонсько-російський кордон. І зараз вже країни, зокрема європейські, вони розуміють ось цю загрозу, яку несе Росія, і вони дуже активно готуються до того, аби протистояти цій загрозі, говорячи про посилення систем ППО. Є інформація про те, що НАТО обговорює можливість, власне,
власне, взяти ось цю систему ППО, взяти цей захист неба над заходом України під свій контроль. Про це повідомляє німецьке видання Bild із посиланням на джерела. Деякі країни Альянсу, власне, готові розширити підтримку Києва та діяти безпосередньо на території України. За розширення допомоги виступають Естонія, Великобританія, Польща, Канада, Литва і Франція. Проти цього – Сполучені Штати та Німеччина. За даними деяких видань, остаточних рішень поки що немає. Проте от те, що зараз говорять наші європейські партнери, що цей коридор від 70 до 100 кілометрів він може бути, що він значно знизить нагрузку на наших українських оборонців і дасть змогу українським ППО захищати більше східні регіони. Слід тут зазначити, що диктатор не сидить зараз, склавши руки, та не дивиться мовчки на те, як цивілізований світ намагається протистояти його варварському режиму. Путін зараз намагається проводити диверсійні операції в Європі. Мета очевидна – зрив постачання військової допомоги Україні. Представники розвідки США і їхніх союзників відстежують збільшення кількості диверсійних операцій низького рівня в Європі. Серед таких операцій видання наводить, зокрема, підпали складу в Англії, лакофарбового заводу у Польщі, житлових будинків в Латвії, а також магазину «Ікеа» у Литві. Хоча ці дії можуть здатися випадковими, американські та європейські посадовці, які відповідають за безпекові питання, зазначають, що вони є частиною узгоджених зусиль Росії, спрямованих на те, щоб уповільнити передачу зброї Києву і створити видимість зростання опозиції до підтримки України. Хочу долучити вже до нашого етеру Михайла Шейтельмана, політтехнолога, щоб обговорити це і не лише. Пане Михайле, добрий вечір вам. Вітаємо. Добрий вечір. Хочу почати з візиту Путіна до Узбекистану. Спочатку загалом, на вашу думку, яка основна мета російського диктатора? Чому саме ця країна опинилася на третьому місці в переліку тих, куди він поїхав після так званої інавгурації? Ну, я тут думаю следующее, що всі його візити... Китай, ладно, Китай особняком стоит, но Беларусь и Узбекистан – это на самом деле не совсем просто государственный визит с целью там поговорить с Лукашенко или с президентом Мирзиёевым. Путин сейчас уезжает из Москвы, ведь у него в Москве сейчас происходит огромная реформа Министерства обороны. Реформа – это мягко сказано. По-честному, революция в Министерстве обороны. Сажают одного за другим генералов, сажают высокопоставленных чиновников, Генштаб, Минобороны. И, конечно же, он ожидает, и правильно ожидает, что в любой день может произойти бунт среди военных. Ведь сейчас в подвалах ФСБ сидят высокопоставленные люди, которые только что командовали целыми армиями. Сидит Шойгу, пока он не в тюрьме, но он понимает, что он просто в любую секунду может быть арестован. Герасимов понимает, когда его заму уже арестовали, что он в любую секунду может быть арестован. Шойгу и Герасимова пытаются отодвинуть от огромного денежного потока, 110 миллиардов долларов. За такие деньги, понимаете, не просто убивают, за такие деньги как раз и совершаются революции, государственные перевороты и так далее. И Путин поручил все это вот товарищу этому, Белоусову. И обратите внимание, например, визит его в Беларусь, путинский. Он прилетел туда ночью, не делает. Государственные визиты никто не совершает в 23:00. Такого формата в мире не существует. В 23:00 прилететь с государственным визитом, а тебя в аэропорту встречает Лукашенко. А потом, только на следующий день, к нему прилетает делегация в составе Белоусова и Лаврова. То есть понятно, что Белоусов в Москве занимался допросами вот этих вот ребят из Министерства обороны и приехал доложить. Поэтому одна из целей – это пока держаться подальше от Москвы как можно дольше. Ну, сколько-то дней все это еще продлится. Это одна цель. Ну, а дальше именно в Узбекистане, если говорить про такие практические… Кстати, в Узбекистане, обратите внимание, он приехал только в Ташкент на несколько дней, хотя всегда раньше посещал Самарканд. Видимо, там он боится за свою безопасность. В Самарканде просто такой главный центр приема иностранных гостей в Узбекистане. Ну и вторая – это такая практичная цель с Узбекистаном. Она у нас с ним в каком-то смысле общая. Мы все боремся за внимание Узбекистана как страны, которая производит больше всего в мире хлопка, который годится для производства артиллерийских снарядов. Не зря поэтому Макрон прошлое лето провел, ездил в Узбекистан и куда он там еще, по-моему, в Кыргызстан, Казахстан. Потому что там хлопок, а это значит артиллерия. У нас же не хватает снарядов, потому что нам не хватает вот этого хлопка для производства пороха.
Вы знаете, вот интересный момент, который вы только что затронули, военные бунты. Действительно, на России вот могут организоваться эти военные бунты, и как это может произойти, по-вашему? То есть это будет какая-то реорганизация внутри самой Москвы, или же все-таки какие-то силы с фронта подтянутся? Вообще, как это может быть? Может ли это перерасти в какие-то массовые бунты по всей России? Вот смотрите, когда была история с Пригожиным, она началась, сам бунт пригожинский случился 23 июня 23 года. Но предпосылки создались осенью 22-го. И я без ложной скромности скажу, что я тогда, где-то в ноябре 22-го, сказал, Пригожин пойдет на Москву, и у него, в принципе, есть шанс ее взять. Это сказал я в ноябре 22-го. Потому что это нарастало, это созревало. Но я никогда бы в жизни не смог угадать дату и как это будет развиваться, потому что все может быть. Вот и сейчас ситуация примерно сложилась такая. Бунт назревает, у него есть абсолютно предпосылки, причины, причем это очень реальные причины, более чем реальные. Может ли сегодня Шойгу, вот поставьте себя, попробуйте, да, попробуйте просто, поставить себя на место Шойгу на секунду. Не в том смысле, понятно, что он убийца и международный преступник, это само собой. Но вот как человека, который 30 лет у власти, 33 года он был министром, разным, я имею в виду, одним другим. Самого, ну, второго по богатству человека в России после Путина. Человек, который распоряжается самыми большими деньгами, ну, в России точно, а может быть даже в Европе, 110 миллиардов долларов в год. И вдруг его за один день от этого убирают и арестовывают его ближайших людей. Арестовывают человека, который распоряжается его деньгами, Тимура Иванова, арестовывают человека, который распоряжается его кадрами, Кузнецова, это начальник по кадрам Министерства обороны, он понимает, что он следующий в любую секунду. Поэтому предпосылки все есть. Желающих, я думаю, тоже может найтись. Предсказывать вам сейчас сценарий? Нет. Сценарий может пойти по-любому. Мало того, бунт может быть подавлен зародыш, это же тоже факт. Мы же видели, помните, вот была попытка военного переворота в Турции, когда Эрдоган за один день арестовал несколько тысяч военных. Такое тоже может произойти. Поэтому Путин от этого прячется, что если завтра Белоусов прикажет арестовать несколько тысяч руководителей Минобороны России, у них же там тысячами этих руководителей округов, там, ну, понимаете, да, дивизии и так далее, то Путин не хочет в этом участвовать и присутствовать при этом. Вот так. Поэтому сценарий я вам ни в коем случае не предскажу. Я же не говорю, что этот бунт будет успешным. Я говорю, что он очень вероятен. Наскільки ось така фігура, як Білоусов, здатен, направду, як ви кажете, арештувати там тисячі військових, і взагалі ось та відповідальність, яка на нього зараз покладена Путіним, наскільки вона, на вашу думку, йому посильна з огляду на те, що його під час призначення називали звичайним бухгалтером? Ну, бухгалтер, я бы не сказал, да, что он, конечно, бухгалтер, он стратег. Это вот очевидно, что он стратег. Он один из главных российских государственных стратегов. Не надо его недооценивать в этом смысле. В то же время мы ни разу не видели его как менеджера, как топового менеджера больших изменений. Ведь это одно дело знать, как сделать, другое дело осуществить. Это прям две разные процедуры. И мне кажется, что задача, стоящая перед Белоусовым, она очень для него сложна. Пока она выглядит как... для него не совсем решаемое. Ну, по пунктам пойду. Первое. Чтобы победить коррупцию, нужен не коррупционер. Белоусов – очевидный коррупционер и вор. Это стало известно из документов Центра Досье, когда вскрыли его электронную почту и выяснили, что он не просто там, ну, при зарплате 8 тысяч долларов пытается объяснить мальтийскому банку, откуда у него 600 тысяч перевел, продает дом Форта Дель Марме, а Форта Дель Марме — это просто, ну какой, муравейник олигархов русских, понимаете? Мало того, он продает это агенту Моссада Левину. Ну, понятно, что фамилия вымышленная, в смысле, это фальшивые документы паспорта оперативного прикрытия израильской разведки Моссад. Это все стало известно из Центра Досье, который вскрыл... Ну, тоже, ведь Центр Досье, давайте так. Это же не какие-то мега-шпионы с фотоаппаратами, которые пролезли в дом к Белоусову. Это кто-то из российских спецслужб, из ФСБ или из Управления разведки военной сдал Белоусова Центру Досье. То есть кто-то осознанно сдает эти документы Белоусова. Поэтому у него огромное сопротивление. Ему придется это делать при огромном сопротивлении. Чисто внешне он не выглядит как человек, который, а, коррупционер, б, никогда таким не занимался, с, встречается с огромным противостоянием, как человек, который способен произвести армейскую реформу. Но всякое в жизни бывало, как говорится. Может, просто ему никто никогда в жизни не доверял. Посмотрим. Дай бог, чтобы, вы смотрите, это наш шанс в каком-то смысле на внутренний некий взрыв внутри России. То, что Путин затеял перестройку по ходу пьесы, по ходу войны,
Это означает, первое, раз он решил менять министра обороны, от хорошей жизни во время войны министра обороны не меняют, это раз, и, кстати, представитель Совета Безопасности. Второе, это тот самый момент слабости. Вот если сейчас все противники Путина в эту точку ударят, то эта система может рухнуть. А чи не видається вам, що саме за чистками може також бути причетна і саме російське ФСБ? Тому що суто суб'єктивна думка, ви можете не погодитися і цікаво подискутувати на цю тему, що за основна місія Білоусова зараз – це не заважати ФСБ проводити те, що вони зараз роблять. Бо якщо він починає заважати, то випливають оці дані, про які ви сказали. І чи можна констатувати, якщо ви згодні з цією думкою, чи можна констатувати посилення ролі спецслужб саме в Росії зараз? Ми повинні розуміти, що коли ми говоримо слово «російські спецслужби», ми не повинні представляти собі КГБ СССР, яка, в общем, в основному займалася там некою, ну, боротьбою з інакомислящими і відловом якихось там шпіонів. Да? ФСБ – це комерційна структура. Їх ціль – заробляти гроші. Це один із головних корупціонерів країни. Я имею в виду не конкретный человек, не конкретный глава ФСБ Бортников, а вся система ФСБ заточена на зарабатывание денег. Причем насколько, чтобы вы понимали масштаб, да? ФСБ, например, есть генералы. Чтобы стать генералом ФСБ, нужно заплатить деньги физически, занести. 10 миллионов, 20 миллионов, я не знаю, сколько это стоит сейчас, но это десятки миллионов долларов стоит воинское звание генерал ФСБ. Понятно, что у человека с улицы не возьмут. Если мы с вами придем, дадим 10 миллионов, нас с вами не назначат генералами ФСБ. Но вот так выстроена вся пирамида. И это такая же коррупционная пирамида, как Министерство обороны. И вот теперь давайте представим себе, вы говорите, ФСБ с кем-то там борется. Там есть одни интересы ФСБ, другие. Одним генералам занесли за это, другим за это. Представляете себе их переплетение за долгие десятилетия существования Шойгу как министра обороны? Он же купил себе много генералов ФСБ. Но и многие генералы ФСБ купили себе генералов армии. Это же все взаимное вот такое проникновение. Поэтому эти сливают вот такое на Белоусова. В этот же день, когда слили на Белоусова историю, издание «Инсайдер», наоборот, опубликовало данные, причем они прямо ссылались на генералов ФСБ, прямо писали, что это им слили из ФСБ. Данные про Шойгу, который якобы, ну, согласно этим данным, лично приставил вооруженную охрану к Тимуру Иванову. Это была вооруженная к заму своему Тимуру Иванову. Это была не просто вооруженная охрана, не телохранители. Это были войска, силы спецоперации Российской Федерации. И что ФСБ выкрадывало Тимура Иванова из кабинета врача, разобрав стену. Понимаете, какой там уровень сейчас противостояния? Поэтому я говорю, что где тонко там рвется, и в любой момент это может взорваться. Сегодня нарвались одни на других, завтра те, какие интересы, с каким пересекутся. Ну, я не угадаю, для этого нужно быть, не знаю, даже не расследователем, а как бы человеком, который глубоко сидит вот, знаете, в кремлелогии, там, в конкретных спецслужбистах, чтобы сказать вам, кто, какие, зачем интересы. И таких данных у меня нет, но картина в целом выглядит вот так. З огляду на те, що зараз відбуваються ось ці внутрішні перипетії там на Росії, що ми можемо говорити? От наскільки зараз Росія сильна у зовнішньополітичних своїх справах? Зокрема, там Володимир Зеленський не так давно говорив про те, що Росія намагається зірвати саміт за українською формулою миру. Там Росія намагається впливати через на європейських деяких партнерів. От як ви оцінюєте нинішню роль Росії на зовнішньополітичній арені? У нее есть и силы, и слабости, безусловно, на внешней арене. То политическое влияние, которое было у России, она была влиятельной страной. До начала полномасштабной войны Россия была очень влиятельной в мире страной. Это прямо факт, надо признавать. Она растеряла его полностью. То есть сегодня, конечно же, она прокаженная для каждого. Ну, понятно, что у нее есть друзья, Иран, Северная Корея и так далее. Даже Китай опасается взаимоотношений с Россией. Китай же не готов делать вот все, что он захочет с Россией. Он осматривается на Америку, говорит, да, вот эти платежи мы примем у вас, эти не примем. Импорт китайский в Россию упал в начале года, за первый квартал, на 20% по сравнению с прошлым годом. Потому что китайцы боятся брать русские деньги. Вот что это говорит о влиянии, да, России. Значит, это одна сторона медали. Есть вторая. Это, конечно, то, что у россиян за это время наработана большая практика. Вот то, что вы упоминали там во время, я видел, новостного блока, что у них есть диверсанты внутри Европы. Эти диверсанты ведь как-то финансируются. Тут главное – поток денежный. Этот денежный поток организован. Это миллиарды долларов наличными, которые возятся по миру.
Причем откуда берутся эти миллиарды тоже? Вот их попробуй-ка из России сейчас куда-нибудь перевези. Нет, они берутся из Африки, вот по следам Пригожина, они берутся из Афганистана. Вы знаете, сегодня в России принимается решение о том, чтобы вычеркнуть Талибан из списка террористов, потому что Россия является главным торговцем героином из Афганистана. На государственном уровне через диппочту этот героин ходит по различным странам. Они торгуют героином, нелегальным золотом они торгуют и так далее, и так далее. У них нет такой страны, у которой столько наличных, вот такое количество наличных денег, никем не учтенных. Это как бы личная касса Путина в размере в год, ну я думаю, это десятки миллиардов точно, я боюсь, что больше. И вот они коррумпируют политиков, чиновников, журналистов, террористов они оплачивают. Вот это они могут делать. Когда говорят про он сорвет саммит мира, это не в смысле он позвонит премьер-министру Индии и скажет не едь на саммит, а то мы с тобой поругаемся. Не-не-не. В смысле он туда террористов пришлет, физических, которые стрелять начнут. И поэтому, например, может быть, Байден отказался ехать, насколько я понимаю, на саммит, сославшись на такие-то причины. Может быть, потому что опасаются за безопасность Байдена. Это же могло быть решение его охраны, что мы не можем обеспечить безопасность на этом саммите мира, потому что Россия готовит теракты. Они на это спокойно способны. Вот в этом их влияние, в этом смысле оно велико. Оно не политическое, оно силовое и финансовое. Пане Михайло, ну, направду, ще не маємо конкретної відповіді від Сполучених Штатів, ще чекаємо. Це поки що інформація від Bloomberg, те, що ви щойно озвучили. Сподіваємося, що все-таки делегація Сполучених Штатів, яка приїде на саміт за українською формулою миру, її таки очолить, власне, президент Сполучених Штатів Джо Байден. Вам дуже дякуємо за цю розмову. Михайло Дякую. Шейтельман, політтехнолог, був гостем цієї інформаційної години. Ну, і далі поговоримо про Брюссель. В Брюсселі нині відбувається засідання Ради ЄС закордонних справ. Міністри там збираються, обговорюють посилення військової допомоги для України. Вони засудили російські масовані ракетні атаки. До європейських колег в режимі онлайн доєднався і міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Деталі всі знає наша кореспондентка у Брюсселі Софія. Вітаємо тебе. Софія Назаренко, тобі слово. Вітаю, студія. Війна в Україні традиційно стала однією з головних тем зустрічі міністрів закордонних справ у Брюсселі. Очільник МЗС України Дмитро Кулеба відкрив засідання та закликав європейських партнерів збільшити військову допомогу для України та також пришвидшити постачання техніки на поле бою. Під час свого виступу український міністр показав фото 8-річного Михайла з Харкова, чий батько міг бути серед загиблих під час ракетного удару по будівельному гіпермаркету. Верховний представник ЄС з питань закордонних справ та оборони Жозеп Борель засудив російські масовані атаки по цивільному населенню в Україні. Росія посилює бомбардування українських цивільних об'єктів і населення. Кількість загиблих зростає на обох фронтах. Зростає кількість людей, які гинуть внаслідок бойових дій. Якщо взагалі можна сказати, що бомбити супермаркет і цивільну інфраструктуру, коли там перебувало стільки цивільних осіб, це воєнні дії. Прибувши на засідання до Ради ЄС, міністерка закордонних справ Німеччина Анна-Лена Бербок засудила ракетні удари Росії по гіпермаркету у Харкові. Вона оголосила про виділення додаткової гуманітарної допомоги сумою в 60 мільйонів євро. За її словами, Захід має надавати Україні всебічну підтримку під час війни. Як федеральний уряд, ми виділяємо додатково 60 мільйонів євро для цього, зокрема, для Східної України. Тому що на сході України все ще бракує всього. Люди страждають від російської терористичної окупації вже понад 2.5 роки. Водночас під час зустрічі міністри обговорили посилення військової допомоги для України. Єдиною країною, яка досі блокує всі рішення, зокрема і передачу військових траншів з Європейського фонду миру для України, є Угорщина. В Євросоюзі обговорюють, як обійти вето Будапешту. Виявилося, що близько 41% рішень ЄС щодо України були заблоковані Угорщиною. Європейський фонд миру заблокований, початок вступу до ЄС наразі затримано, переговори про вступ України до ЄС є заручником Угорщини. І я можу продовжувати. Декларація щодо Грузії, Європейський фонд миру для Вірменії.
Крім того, під час зустрічі Рада ЄС погодилась запровадити санкції проти Віктора Медведчука, екс-генпродюсера 112-го каналу Артема Марчевського та медіаплатформи Voice of Europe. Відтепер Медведчуку та Марчевському заборонено в'їзд і транзит через країни-члени ЄС. Усі кошти та економічні ресурси всіх трьох юридичних осіб заморожені на всій території Європейського Союзу. Міністри закордонних справ також запровадили новий режим санкцій за серйозні порушення прав людини в Росії. До нового санкційного пакету вже потрапили 19 фізичних осіб та одна юридична компанія. Студія. Дякую, Софія. Будемо стежити за інформацією, яка надходить з міжнародних полів. Зараз з нами на зв'язку була Софія Назаренко, наша кореспондентка із Брюсселя. Ще раз їй дякуємо за це. І не гаємо часу, доєднуємо наступного спікера до нашого етеру. Це Валентин Гладких, політолог. Обговоримо зараз те, що, зокрема, розповіла наша кореспондентка. Пане Валентине, добрий вам вечір. Слава Україні! Героям слава, добрий вечір, дякую за запрошення. Дякуємо вам, що приєдналися до нашого ефіру. Щойно мали розмову з кореспонденткою з Брюсселю. Вона розповідала, що глава МЗС Дмитро Кулеба в онлайн-зверненні до міністрів закордонних справ країн ЄС закликав пришвидшити постачання додаткових систем протиповітряної оборони, ну і підтримати удари України по військових цілях на території РФ. З політичної точки зору, от вам не видається, що ця відмазка «ми боїмося ескалації», вона вже не працює після того, як світ побачив різні приклади, як світ відчув, що дійсно Росія не зупиниться, ну і, звісно, що приклад Ізраїлю тут надзвичайно показовий? Я думаю, що ми трохи хибно розуміємо фразу, що Європа боїться ескалації. Я не думаю, що вони бояться ескалації у виконанні Російської Федерації. Я схильний думати, що вони побоюються, що подібні кроки можуть підштовхнути деякі держави, які на сьогоднішній день утримуються від безпосередньої військово-технічної допомоги Росії, можуть більш активно, більш відкрито і значно масштабніше Росію підтримувати. І це може дійсно потягнути за собою загрозливу ситуацію на міжнародній арені, виникнення цієї блоковості з усіма можливими наслідками. Тому тут просто вони рухаються доволі обережно. Ну, і ви розумієте, що я в першу чергу маю на увазі Китай. І тому, да, спочатку роблять якісь такі дипломатичні маневри навколо цього, ну, для того, щоб все-таки унеможливити те, щоб Росія отримувала військово-технічну допомогу від третіх країн легально і відкрито. Бо це дійсно тоді може потягнути за собою ескалацію. Але я не думаю, що йдеться про побоювання, що там Росія нападе на Європу. Хоча, з огляду на те, яку агресивну політику Росія проводить, не можна виключати, що об'єктом російської агресії, щонайменше гібридною, можуть стати країни Балтії. І ми бачили вже, да, так, росіяни в односторонньому порядку вирішили переглянути кордони в Балтійському морі. І бачили вже, як вони втручалися в роботу електронних мереж, в роботу служб супутникової навігації. То тому, коли говорять про ескалацію, думаю, мають на увазі все-таки оці аспекти. А зовсім не те, що там в Росії розв'яжуться руки, вона там зробить що. Не думаю. Крім того, давайте ж не будемо все-таки лукавити. І треба сказати, що Україна має і зброю власного виробництва для того, щоб завдавати удари по російським цілям. Давайте згадаємо ці успішні операції Служби безпеки України, удари по НПЗ, удари по російським аеродромам, удари по металургійному комбінату, де вироблялося там ледь не 90% специфічної сталі, яка критично важлива для російського ВПК. Зрозуміло, що якщо б ми отримали своє розпорядження ще й західні зразки, за допомогою яких могли б вражати цілі на території Росії, зрозуміло, що це б полегшило для нас досягнення певних стратегічних цілей. Тому я думаю, що, знаєте, це просто дуже повільно процес рухається, але я думаю, він є незворотнім. І я думаю, що цієї бавовни буде ставати дедалі більше на території Росії. Переконані насправді в цьому. Стосовно того, хотілося б уточнити, на вашу суто суб'єктивну думку, який сигнал Захід має
надати Росії, щоб Росія зрозуміла, що ага, я не маю права відсувати в односторонньому порядку кордони, бо мені дадуть по шапці. Наприклад, десь бачив думку про те, що якщо якісь інструктори приїдуть в Україну, то це буде один з таких сигналів. І, до речі, якраз на початку етеру говорили про те, що Франція таки відправить інструкторів в Україну для підготовки бійців ЗСУ. Це є той сигнал, чи ще якийсь має бути? Це є той сигнал, точніше, це є один з тих сигналів. Я схильний думати, що і те рішення, яке було нещодавно схвалено про передачу доходів від заморожених російських активів в Україні, це також такий сигнал. Я схильний думати, що і посилення військово-технічної допомоги з боку наших партнерів, зокрема у форматі «Рамштайн», це також буде цим сигналом. Так само, як буде таким важливим сигналом і надання засобів протиповітряної оборони. Впевнений, що наступним таким сигналом стане те, про що ми з вами щойно говорили. Це можливість ударів їхніми зразками зброї по цілям на території РФ. Тобто треба розуміти, що це ж комплексна реакція. Якщо хтось думає, що вони зараз оголосять війну Росії, ну ні, так не станеться. Але вони прекрасно розуміють, що на сьогоднішній день єдиним дієвим інструментом і механізмом, за допомогою яких відбувається стримування агресивних планів Кремля, ну це Збройні Сили України, Сили оборони України. Ну тому чим ефективніше цю задачу вирішуємо ми, українці, ну тим менше ймовірність, що безпосередньо країни Європейського Союзу і НАТО стикнуться з цією агресією. Ну і дуже сильно, звичайно, ми сподіваємося все-таки на глобальний саміт миру. І я сподіваюся, що там також ці країни висловлять свою суголосну позицію з приводу того, на яких засадах має бути встановлено мир в Україні. Справедливий мир, на чому постійно наголошує президент. І, як зазначив у своєму зверненні, знову ж таки, Зеленський, що висунуть якісь вимоги до Російської Федерації, будуть примушувати Росію для того, щоб прийняти ці вимоги. Оце все комплексний, якби, підхід. Тобто один сигнал, інший сигнал діє в одному напрямку, діє в іншому напрямку. Ми ж розуміємо, там і санкційний тиск, це ж також є варіантом тиску на Росію, і також є реакцією на її неадекватну поведінку на міжнародній арені, зокрема і в стосунках з країнами Європейського Союзу і НАТО. Але якщо хтось думає, що країни Європейського Союзу або НАТО будуть реагувати симетрично і проводити таку ж саму, ну, відверто, знаєте, таку собі хуліганську політику по відношенню до Росії, ну ні, так не буде. Для того мають значно більше інструментів в своєму розпорядженні. Для того, щоб адекватно реагувати. І дуже боляче реагувати для росіян. Пане Валентине, я вам дякую за цю розмову. Направду, у нас якось дуже багато зараз навколо саміту миру йде обговорень, зокрема, щодо тих заяв, які лунають. І я дуже дякую вам за те, що ми з вами зачепили цей саміт миру. І за вашу думку, Валентин Гладких, політолог, був гостем цієї інформаційної години. Поговорили про, зокрема, от про те, що може відбуватися на саміті миру. От пан Валентин сказав, що для нас цей саміт, направду, є важливим, тому що можуть бути ухвалені рішення. І відповідно, вже з тих рішень, які будуть ухвалені, можна буде виставляти для Росії якісь певні позиційні моменти, щодо яких вже тоді мають вестися перемовини. І це зараз важливо, надзвичайно, щоб ті країни, які ми очікуємо, щоб вони всі долучилися. Володимир Зеленський відзначив, що вже підтвердили свою участь 80 країн. Попередньо поки що немає чіткої відповіді від Сполучених Штатів. Їхня делегація їде на цей саміт миру. Ким буде очолюватися ця делегація, поки що невідомо. От сьогодні Михайло Шейтельман таку цікаву думку сказав, що, можливо, безпекова загроза є, і от президент Сполучених Штатів Джо Байден вагається саме через це. КНР також не відповіли ще чітко, сказали, що поки що, от, зокрема, речниця МЗС КНР сказала, що немає вона жодної інформації про те, буде китайська делегація присутня чи ні, і чи очолюють цю делегацію також Сі Цзіньпін. Ну, будемо стежити за цією інформацією, безумовно. І як сьогодні вірно теж сказав наш президент, що зараз треба оцінювати
не заяви диктатора або російської влади щодо готовності до перемовин, а треба дивитися на дії. Дії такі, що вони продовжують загарбувати нашу країну і продовжують знищувати наших людей. Тому мир має бути виключно на справедливих умовах, які зараз пропонує Україна і весь цивілізований світ. Ми дякуємо вам, що були цю інформаційну годину з нами. Для вас працювали Олег Білоусов, Альбіна Підгірняк. Так. І зовсім скоро в цій студії вже з'являться наші колеги о 19:20. Будь ласка, дочекайтеся і залишайтеся з марафоном 24-го.